И всем привет, дорогие друзья! Добро пожаловать на мой канал и на мое новое видео. Сегодня мы с вами рассмотрим акцию Серпо, которая называется Девастыки, они же Чудастики. Видео будет очень интересным, и вы попадете в мир, в котором познакомитесь с животными, которых еще никогда не существовало. Поэтому, чтобы ничегошеньки не пропустить, подготовьте побольше вкусняшек и сядьте поудобнее. Желаю вам всем приятного аппетита, приятного просмотра и прекрасного настроения. Начнем с того, что Девастыки – это акция, которая проходит в магазинах Сельпо. Акция действует с 20 августа по 30 сентября. Также, зайдя на сайт Сельпо и перейдя в раздел этой акции, вы попадете в совсем новый, посвященный Девастыкам сайт Сельпо. Там вы найдете все акционные товары, всю коллекцию девастыков и всю информацию про акцию. Сама же акция включает в себя плюшевые игрушки девастыков на выбор, книгу с виртуальной реальностью и наклейки. В одной упаковке две наклейки, которые оживают. Также в магазине Сельпо вы можете найти стенд, на котором будут находиться плюшевые игрушки и книги. Плюшевая игрушка стоит 269 гривен. Книга стоит 149 гривен, а упаковка с наклейками стоит 10 гривен. При покупке товаров на сумму 99 гривен наклейки можно получить за 2 гривны. Также, если купить акционный товар, на ценнике которого будет виден девастык, то наклейки также можно купить за 2 гривны. Чтобы оживить девастыков, нужно скачать специальное приложение с App Store или Google Play. Оживить их можно не только в книге, но и на самой наклейке с помощью приложения. В этом видео я вам покажу полную коллекцию наклеек с девастыками, а их количество составляет 32 штуки. Также покажу вам полностью книгу и плюшевую игрушку. А купил я Дзёборишку, он же Клюворог. Thank you.
Я пінграфа, суміш пінгвіна та жирафа. А ти знаєш, що пінгвіни не мокнуть у воді і не мерзнуть? І це завдяки своєму щільному опіренню і жировому прошарку. А от розташування та розмір плям жирафів неповторні. По їх відтінку можна встановити вік. Чим плями темніше, тим тварина старше. Як бачиш, я ще малявка. Привіт, я Єлень. Тулуб у мене від єнота, а ріжки від оленя. Прикидуєш, відбиток лапи єнота схожий на відбиток людської руки. Дай 5! Напевно, ти знаєш, що олені скидають роги щороку, після чого відрощують нові. Мені, напевно, теж час скидати. Я крокобілка, суміш крокодила із білкою. Маю тобі розказати, що крокодили – прямі нащадки вимерлих динозаврів. Вони великі і хижі. А ось білка навпаки – маленька і безпечна. Її хвіст служить парашутом, тому білка може стрибати з великої висоти. Я пінграфа, суміш пінгвіна та жирафа. А ти знаєш, що пінгвіни не мокнуть у воді і не мерзнуть? І це завдяки своєму щільному опіренню і жировому прошарку. А от розташування та розмір плям жирафів неповторні. По їх відтінку можна встановити вік. Чим плями темніше, тим тварина старше. Як бачиш, я ще малявка. Вітанятько! Я пандозавр. В мене тіло як у динозавра, а оклас від панди. Уявляєш, панди налодзуються дуже маленькими, завбільшки з яблуко, до того ж повністю білими. А динозаври жили на землі багато років тому, ще задовго до людей. І науці досі невідомо, як і чому вони щезли. Хеллоу, я лисачок.
тулуб в мене від лисички, а голки від їжачка. А ти знаєш, що хвіст лисиці допомагає їй під час бігу і зігріває взимку. До речі, він пахне фіалками. Це завдяки особливій залозі. Їжачка ти, звичайно ж, знаєш з самого дитинства. А ось чи знав ти, що від молока їжачку стане зле? Його улюблені ласощі – це всілякі жучки і черв'ячки. Ням-ням-ням. Погляд єдиноріжка, але з дзьобом фламінго. Фламінго – це одна з найбільш впізнаваних птахів у світі. Малі пташенята народжуються сірими, а своє яскраво-рожеве забарвлення отримують за 2 роки по тому. На яскравість дуже впливає харчування. А от єдиноріг – це магічна істота, схожа на коня, але з ріжком у лобі. Привітики! Я бобра. Тіло в мене від бобра, а смужки від зебри. А ти знаєш, що бобри можуть затримувати дихання під водою аж на 15 хвилин? Але краще так не робити. Бачиш, які в мене смужки? У всіх зебр смужки дуже унікальні, такі ж, як відбитки пальців людини. Круто, так? Привіт! Я китобик. Тулуб в мене від бика, а голова і хвіст від кита. А ти знаєш, що кити вміють співати? А ще в них найбільше серце в світі. Майже як автомобіль. А от бик не вміє розрізняти кольори. Проте вміє відчувати емоції. Плакати, сваритися, навіть дружити. А ти будеш зі мною дружити?
И вот такое видео у нас с вами получилось, мои дорогие друзья. Я искренне надеюсь, что вам понравилось и вы окунулись вместе со мной в мир сказочных животных. Я хочу вам всем сказать большое спасибо за вашу поддержку в виде подписок на канал, комментариев и лайков. Также хочу сказать, что если вам нравятся мои видео и вы хотите меня поддержать, то, пожалуйста, не забывайте подписываться на канал, делать красную кнопочку серой, ставить свои огромные царские пальцы вверх и оставлять комментарии, чтобы я знал, что вам нравятся мои видео. Ну а мы с вами увидимся в следующих моих видео. И всем до встречи, всем девастуков и всем пока-пока!